Транспортний рух вулицею Курчатова відновили 26 грудня. За ті півроку, що вона була перекрита для водіїв, комунальники встигли чимало. Наприклад, встановили нове LED-освітлення без зовнішнього з'єднання. Всі дроти – під землею. Повністю замінили дорожне і тротуарне покриття, трамвайні шляхи. Крім того, прибрали всі ларьки та мафи, висадили молоді платани, привезені з Німеччини. Вартість усіх цих змін – близько 132 мільйонів гривень. Для нас сегодня улица Курчатова – это не просто как бы один из важных инфраструктурных объектов, которые мы закончили. И это не значит, что мы догнали к Новому году для того, чтобы перерезать ленточку. А это еще и стандарт, к которому в всех наших дальнейших реконструкциях мы будем стремиться. На наступний рік залишили облаштування зупинок нового дизайну, без торговельних кіосків. П'ятий тролейбусний маршрут подовжили, тепер він більше 15 кілометрів. Раніше п'ятірка ходила тільки по проспекту Поля, а тепер і по проспекту Яворницького. Це дозволить на місяць перевозити плюс 10 тисяч пасажирів. Оцінити якість вирішив, власне, і сам міський голова. Добавилось 11 остановок, тобто раніше було 20 остановок, зараз 31 остановка. Непосредственно эта остановка, на которой мы с вами находимся, автовокзал, это новая остановка. Такой остановки тролейбуса вообще не было. У наступному році подібні реконструкції торкнуться інших вулиць Дніпра, а розпочнуться вони з привокзальної площі. Міський голова зауважує, ремонтні роботи триватимуть явно більше року. Це не буде просто переложити пліточку і посадити ёлочки. Ми плануємо, в тому числі, на привокзальній площі, робити новий сучасний транспортний хаб, пробивать дорогу с обратной стороны вокзала на набережную через промзону. То есть это будет очень серьезный инфраструктурный проект, который позволит в том числе изменить транспортную схему в городе. Станислав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.